naczelnikiem, przygodni kapłani, na czele z księżem dziekanem, wczesny ojciec Ukraińskiej Greko-Katolickiej Cerkwy, drogi sestry, kochani parafiany, gości, kochani dzieci, jakich tak bardzo i chcę radzić, co mają duchy naszej Cerkwy. Сьогодні проповідь буде в двох мовах, тобто буде українською і польською. Польська – це оригінальна мова святого Івана Павла II, навіть в такий спосіб його шануємо. Отже, ми сьогодні тут, на цьому місці, в цій скромній капличці, переживаємо урочистість святого Івана Павла II. І це, думаю, що таке особливе, тому що, може, крім дітей і молоді, ми всі, які є тут, цю особу пам'ятаємо. І цей святий є святим наших часів. Тобто це для нас теж, знаєте, такий живий приклад Бога, який діє в церкві, діє через людину, через конкретну людину, яку ми навіть мали можливість тут бачити, тут, власне, в цьому місці, через дорогу, під час його візиту в 2001 році, тут у Львові. Тому, коли сьогодні переживаємо на цьому місці, де будується ця парафія, цей центр святого Івана Павла II, варто, щоб ми сьогодні придивилися, власне, саме особі Івана Павла II. В контексті сьогоднішнього Євангелія, яке тільки ми що чули від Йоанна, яке має місце над Тивериадським морем, де після сніданку Ісус воскресший з'являється своїм апостолам, і має діалог з Петром. Дуже часто екзегети пояснюють, що це є зв'язано з тричі тим відреченням Петра, тому Ісус якби наново відновлює цю любов між ним і Петром, цю вірність, яку Петро затратив через свою невірність. Я хотів би сьогодні на підставі цих питань, які Ісус ставить до Петра, подивитися на життя святого Івана Павла II, щоб ми таким самим, власне, способом теж подивились на наше життя. Перше питання. Петре, чи ти любиш мене? Це питання поставив Бог святому Івану Павлу II 16 жовтня 1978 року, коли його вибрали на папу римського. Власне тоді, коли він під натхненням Святого Духа в покорі приймає цей вибір, Бог дуже конкретно поставив йому питання. Каролю, чи ти любиш мене? Чи ти є готовий сьогодні так любити мене, щоб помирати за мої ягнята? Для нас це є особливе, тому що пам'ятаємо цей вечір, мені тоді було тільки півроку. Я його не пам'ятаю, але багато раз переглядав ці записи, які є архівними записами цього вечора, коли він вперше вийшов після вибору на цей балкон, на пошту святого Петра. І ці перші слова були для цілого світу просто таким порушенням. Тому що світ і ціла церква зрозуміла, що прийшов час великих змін. І особливо для нас, для цих країн, які були в цей час під тим великим ярмом комунізму, чи Радянського Союзу, ми тут конкретно, чи Польща, чи ціла Європа Східня, для нас цей вибір був знаком Божим, що ми маємо Мойсея, який виведе нас з цього ярма, яке так довго пригнічувало церкву, і цю церкву, яка так багато і сильно страждала. І тут можна виразно сказати, що святий Іван Павло відповів на це питання Ісусові дуже конкретно. Через своє свідоцтво, свою віру, свою любов до церкви, він насправді був дуже великим знаком. І ця церква, особливо тут, чи особливо священники, які є з Польщі, можуть це підтвердити, вона відчула дуже велику силу, ентузіазм такий Божий, що можна жити по-іншому, що це є час такого навернення і такої сильної евангелізації, сильного свідоцтва. І від цього вибору пішли зміни. І наслідки, плоди цих змін ми по сьогоднішній день маємо. Може, сьогодні цього не цінуємо, але насправді наслідки цього вибору Івана Павла II і його відповідь Богові
16 жовтня 1978 року ми по сьогоднішній день маємо бути цього вибору. Друге питання, яке сьогодні звучить в Євангелія, святий Іван Павло II відповідає 13 травня 81 року, коли був здійснений замах на його життя. Напевно, по-людськи не один без нас налякався, зрозумів би, що це було попередження, що ця його діяльність комусь є невигідна, що світові це не подобається, що може наступним разом може хтось вже й влучити, і на цьому його життя обірветься. А ми бачимо, що власне після цього замаху його понтифікат набирає ще більшого обороту, ще більшої сили. Він стає місіонером, який їде по цілому світі і проголошує добру новину навіть там, де його не хотіли. Навіть там, де не хотіли чути цієї правди, правди Божої. Він їде. Чому їде? Длатего, що досвідчив в своєму серцю через Матку Божу Фатімську, що то власне Бог го пита: «Пьотре, чи в його випадку Яні, Павле, чи ти кохаєш мене?» І то свідчення тієї милості до Кościoła, до тих, хто зостали йому повіжені, було так мощне, що хотів ще споткати з кожним. Każda pielgrzymka świętego Jana Pawła II nie zostawała nigdy jakoś pominięta. Cały świat zawsze był poruszony. Jeśli dzisiaj przyglądamy nagrania czy jakiekolwiek dokumenty pielgrzymek świętego Jana Pawła II z Polski, czy nawet nasza tutaj pielgrzymka na Ukrainie, widzimy, że jego obecność bardzo mocno wpływała na cały świat, nawet na ludzi niewierzących. Ja sam kiedyś nawet doświadczyłem, pracując w charkowsko-zaporowskiej diecezji, kiedy się starałem o pozwolenia na budowę, tak jakby tutaj budujecie centrum parafialnego, nie mogłem uzyskać pozwolenia. I kiedy w końcu po wielu miesiącach starania dotarłem do pana, który odpowiadał za te pozwolenia, który był ateistą, i po takiej krótkiej rozmowie, kiedy mi się zapytał, kto jest u was najważniejszy, w twoim kościele najważniejszy? I wtedy był właśnie papieżem Jan Paweł II. Mówię, Jan Paweł II. Mówię, ja jestem człowiekiem niewierzącym, ale tego człowieka szanuję. I dał nam pozwolenie na budowę. To jest właśnie działanie świętego Jana Pawła II, który był narzędziem w ręku Boga. I to jest też dzisiaj, bracia i siostry, dla nas też wezwanie, abyśmy też Bogu pozwalali, aby kierował się nami, abyśmy się stawali Jego narzędziem, abyśmy się tylko Janem Pawłem nie zachwycali, nie tylko się Nim chwalili, abyśmy przede wszystkim czynili tak, jak On czynił. Miał czas dla każdego, pielgrzymował mimo swego zmęczenia, mimo swoich różnych niedolegliwości, chciał dotrzeć do każdego kraju, do każdego człowieka. I to było bardzo często nawet i utrudnienie dla wielu jego współpracowników, dlatego że czasami działał nie według tego, co było zaplanowane. Dlatego że miał takie rozpoznanie serca, że właśnie tak się ma zachować. Trzecie wezwanie, czy trzecia odpowiedź, którą Jan Paweł odpowiada, to jest właśnie cały czas, ostatni period jego życia. Petre, czy Joanne Pawle II, czy ty lubisz mnie? Cej ostatni period, kiedy święty Jan Paweł II był że nemiczny, chory, był że nie mógł jeździć, zwerszywać swoje apostolskie wizyty, był że nie mógł nawet prowołoszywać, tak jak to lubił robić, dobrej nowiny. Ale jego prysutność, nawet taka mówczasna prysutność, była wielkim znakom. Nawet moment śmierci jego, 2 kwietnia, był dla bohaterów momentem nawrócenia. Bracia i siostry, to dla nas to już taki znak, jaki Bóg nam daje sьогодні, przez świętego Jana Pawła II. Każdy z nas w swoim życiu ma te pytania, jakie Jezus nam stawia, czy ty lubisz mnie? I każdy z nas po swojemu, ale dywlać się na osobę Jana Pawła II, można sьогодні zrozumieć,
як ми відповідаємо? Чи ми дійсно відповідаємо? Чи ми можемо, так як святий Іван Павло, сказати, що ми є цим знаряддям в руках Божих і чинимо не свою, але Божу волю, чинимо те, що Бог хотів? І останнє, завершуючи ці роздуми з наводи сьогоднішньої урочистості в цьому місці, де цей центр святого Івана Павла ІІ починає своє життя, чи вже навіть має це життя, хочу сказати, брати і сестри, те, про що молюся для вашої парафії, про цю харизму. Коли 40 років тому прибув святий Іван Павло ІІ до своєї батьківщини, до Польщі, сказав ці слова: «Нех стомпі дух твій і однові обличчя тей землі». Думаю, що ці слова є дуже важливі сьогодні для вас, для вашої парафії. Якщо Бог вам дав такого покровителя, якщо Бог дає вам дуже конкретно і видимі знаки, як швидко ваша парафія росте, як ваша парафія є молода, який великий має потенціал Божий в собі, це також є для вас завдання, це є виклик, який Бог сьогодні ставить для вас, щоб цей Дух Святий, якого ми взивали на початку літургії, зійшов і відновив ваші серця, ваші родини, вашу спільноту парафіальну, і щоб ви стали прикладом, щоб мали цей дар живої віри для всіх тих, хто поруч з вами живе. Щоб всі, дивлячись на це місце і на вас тут, в цьому місці, бачили тут присутність Бога. Так як кожен, хто дивився на святого Івана Павла ІІ, навіть не віруючи, цей приклад, який я згадав, бачили в ньому присутність Бога. Це велике завдання. Але якщо ми будемо покірними і дійсно довіряти Богу, так як Іван Павло ІІ, це здійсниться. І цього вам від серця бажаю. І про це сьогодні разом з вами тут молюся. Амінь.